Чарівна країна Оз запрошує усіх рівнян, маленьких і не надто, великих і не дуже, до органної зали Рівненської філармонії. Щомісяця у неділю в дитячому музичному абонементі на вас чекатиме казкова музика музичних казок, музика казки і казка в музиці, що їх оркестр та його солісти творитимуть разом із вами. Обирайте день, обирайте казку і вирушайте у повну пригод подорож до чарівної казково-музичної країни Оз.